Аби переступити поріг школи та сісти за парти, учні мають пройти обов'язковий медогляд. Стартував новий навчальний рік. Батьки до здоров'я дітей ставляться відповідально. Відводять малечу в лікарні для проходження відповідного обстеження та роблять усі необхідні щеплення. Обов'язково вакцину, якщо є можливість дитину забезпечити від якоїсь хвороби, і держава нам цьому допомагає, обов'язково треба. Так. І ми робили з чоловіком вакцину від ковіда, щоб виписали. І обов'язково підтримую вакцинацію. 14-річна донька Марини прийшла проходити медогляд. Такі профілактичні обстеження учні мають проходити щороку для того, аби їх допустили до навчання. В школах мають бути впевнені, здоров'ю учнів нічого не загрожує. Кожен рік ходимо, беремо довідку до школи. Все добре. Обслідуємо зір наш. Тому що у нас проблема з очима. Важимося, міряємося, все як положено. Да. Ходимо до окуліста, дають нам електронне направлення. Все як має бути, все добре. Після проходження обстеження діти отримують медичну довідку про стан здоров'я. Відтак, здорова та провакцинована дитина може йти здобувати знання у школі. Її здоров'ю нічого не загрожує. Про те, що потрібно дітям, які вперше сядуть за парти, розповідає сімейний лікар Наталія Скрип. Для того, щоб вони пішли в перший клас, їм обов'язково пройти ревакцинацію від дифтерії, стовбняка і поліоміеліта, і ревакцинації від корі, паротіта і краснухи. Це є практично два укольчика, якщо так, і капельки в ротик. Ми їх можемо зробити в один день, можемо зробити з різницею в місяць. В довідку 063 вписують усі зроблені щеплення. І щоб отримати довідку, дитина проходить медогляд. Там вказують стан здоров'я та рекомендовану групу для занять фізкультури. Провіряємо зір діткам, якщо бачимо, що вони погано бачать, електронне направлення до окуліста. Якщо бачимо, що є сутулість, є щось набуті вади, там хребта, нижніх кінцівок, теж пишемо їм до ортопеда. Або якщо є якісь затримки в розвитку, теж пишемо їм до психоневролога. Обов'язково це загальний аналіз. Аналіз крові, аналіз сечі і кал на яйця глист. Лабораторія у нас у сусідньому під'їзді на першому поверсі, безкоштовно. Ну, теж по нашим направленням. Ужгородському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги амбулаторії номер 6 зазвичай на обстеження та щеплення в день приходить близько 20 дітей. В медзакладі є достатньо вакцин, щоб забезпечити потребу ужгородців та вимушених переселенців. На перший клас іде поліо, у нас є достатньо, АДС-ка теж. Ну, не менше 80 доз. І того є в достатньому кількості. Для малечі старшого віку передбачені наступні щеплення. Дітки, які після 7 прививаються, в нас є АДСМ-ка, теж в достатньому кількості, 50 доз на даний час є. КПК в нас немає, тимчасово в нас було до 8 місяця, тепер закінчилося. Хто починає прививатися, я ІПВ. От вона. Довідки номер 086 та 063 учні несуть до школи. Лікарі вчергове наголошують на важливості вакцинації згідно з національним календарем профілактичних щеплень. Щеплення обов'язково треба робити. Вони передохороняють наших дітей від смертельних хвороб. Поліомієліт. Все-таки Закарпаття завжди була ендемічною зоною по поліомієліту. Зоною. Так що треба робити тут поліоміеліт, щеплення проти поліоміеліту обов'язково, дифтерія. То смертельна хвороба, хто не привитий, то треба робити. Правець, нема тепер анатоксину, поранила дитина ногу, тоді вводився колись анатоксин, його тепер нема в Україні. А дитина, котра не привита проти правця, то теж смертельна хвороба правець. В школах постійно нагадують батькам про важливі щеплень, адже здоров'я учнів – головне.